Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. У Дніпрі для будинків ОСББ і ЖПК замовили 40 генераторів за програмою співфінансування. Сьогодні про це говоримо з начальником відділу департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Владиславом Макарцем. Вітаю вас, Владиславе. Ну що ж, розповідайте, що це за програма така і які умови, власне, цього співфінансування і чому саме 40 генераторів? Так, хотів би зазначити, що це пілотний проєкт, який ми там декілька тижнів тому анонсували. Він передбачає, взагалі він народився з того, що у нас в країні така критична ситуація з електропостачанням, потрібно балансувати мережу. І ми бачимо, що з плановими вірними вимкненнями і аварійні, які ніхто не розуміє, коли хто буде. І виникає потреба в забезпеченні критичної інфраструктури. І саме на будинки, в яких власні котельні індивідуальні, насосні станції чи індивідуальні теплові пункти, і розрахована дана програма. Тобто для тих, в кого в підвалі чи на горищі стоять насоси, які качають теплоносії чи воду по їхньому будинку. Бо більша частина населення забезпечується силами теплоенерго, тобто є тепловий пункт, і він качає насос, і там мають встановлюватися генератори. А деякі будинки самі собі забезпечують. І в випадку, коли немає електроенергії і на дворі може бути мінусова температура, система просто розмерзнеться, порозриває батареї, позатоплює будинки. Тому, щоб уникнути таку ситуацію, ми запустили проєкт на умовах співфінансування. 25% вартості оплачує ОСББ або ЖБК. 75% йде за рахунок бюджету. Тобто місто закупає генератор і передає за умови оплати 25%. А скажіть, чому саме 40 і як обирали, кому саме потрібні ці генератори? І скільки всього було заявок і та бажаючих на генератор? 40 – це сума першої партії. Тобто у нас прописано так, що ми замовляємо генераторами за заявками. Тобто коли голова правління звертається, він вказує, яка потужність генератора, скільки фаз потрібно, скільки там кількість потрібна. І на основі цієї заявки ми проводимо закупівлю. І, власне, перші 40, хто нам подав, ми укомплектували одноіменні генератори, тобто які мають забезпечити більшу половину наших заявників, і приїхали. Тобто це перший транш, можна сказати, по заявкам. Тобто чим більше заявок, тим більше ми плануємо фінансування. Наразі вже подано після цього першого траншу заявок близько 70, тобто сумарно. Це, я думала, буде більше. Не більше. У нас всього таких будинків, на щастя, близько 200, у яких або насосні, або котельні, їх меншість. Тобто, якщо у нас, ми розуміємо, що кількість будинків 6200 всього по Дніпру, то там близько 200 будинків, може там трошки більше. Це з такими проблемами, але цифра наче і невелика, але якщо подумати там, в будинку, там, наприклад, Яворницького 46, там 200 квартир. 200 квартир – це 200 сімей. Якщо розмернеться система і затопить хоча б один будинок, то 200 сімей лишаться системи опалення до кінця зими. Це зруйнується, в принципі, неможливо буде експлуатувати, потрібно замінювати абсолютно всю систему. Буде потім дорожче. Буде не просто дорожче. Будинок, по-перше, замерзне до кінця літа. І, можливо, навіть там по затоплі. Тобто це навіть неможливо допустити навіть одної аварійної ситуації, бо наслідки будуть катастрофічними. Тому в масштабах, з одної сторони, в будинках це там 200 чи там 40, а в сім'ях це може бути там декілька тисяч жителів. Тому і одної аварії допустити неможливо. Скажіть, от які саме генератори замовляли, чи вони різні, чи вони однакові, чи хто визначав їхні власне характеристики, чи власне спілкувалися з головами ОСББ і ЖБК, і скільки квартир у середньому так забезпечить генератор, ну, якщо підсумувати? Заявки і властивості генераторів у нас визначає сам голова правління, тобто їхнє завдання було піднятися на котельницю, чи спуститися, подивитися, який насос, тобто що потрібно для забезпечення, вони це вказували в заявки, і ми на основі цих заявок вже проводили закупівлі. Попередньо
в середньому там ми розуміємо, що більше треба там трьохфазних генераторів від 5 до 8 кВт, бо у насосів може бути декілька. Так, хто розуміє, тобто в середньому такі характеристики. Замовили попередньо декілька дослідних зразків і, на жаль, навіть в одному розчарувалися, повертали назад. Бо номінальна потужність була 6 кВт, по факту видав тільки 3. Він був легший за його аналога на 40 кг. Тобто треба зараз, коли кожен навіть в побутовому підбирає генератори, важливо подивитися, яка обмотка, алюмінієва чи мідна. Тобто алюмінієва обмотка дає в два рази менше корисної дії, ніж мідна. Тобто генератори з мідною обмоткою, вони довше прослуговують і більше КПД їхньої дії. Тобто ми розібралися в цьому питанні, тому декілька моделей. В середньому зараз на ринку дуже велика пропозиція, але саме тих, які от такі, можна сказати, напівпромислові, там від 5 кВт, їх не так насправді багато. Ціни орієнтуються, починаючи від 90 тисяч там, за бензинові генератори, закінчуючи там 120 тисячами на таку ж саму потужність, але може бути дизельний з автоматичним стартером, з автоматичним перемиканням. Тут це як автомобіль. Тобто комплектацій багато, і ціни можуть на одну й ту саму потужність варіюватися туди-сюди, там близько 20 тисяч, залежить від самої комплектації. У відсотках скільки платить ОСББ, ЖБК, скільки місто? 25% має зібрати ОСББ, ЖБК. Якщо беремо середню ціну там 100 тисяч, то 25 тисяч потрібно зібрати, і місто заплатить різницю. Тобто, наприклад, купуючи просто генератор там на 2 кВт, який зараз вартує приблизно 20-26 тисяч, ви отримуєте потужніший в 2-2,5 рази від міста. Тобто це для таких будинків це обов'язково, просто їм насправді немає іншого вибору. Їм в будь-якому випадку потрібно купувати генератор, оскільки система в будь-якому випадку при відсутності електроенергії розмерзнеться. Тут або її треба спускати всю, або підтримувати. І місто таким будинкам і планує допомагати. А щодо процедури закупівлі? Процедура відносно проста. Ми збираємо заявки. По заявкам комплектуємо однакові номінали. Ну, в середньому хтось просить там, від 6 до 8, тобто ми розуміємо, що в середньому там 6 забезпечить декілька, якщо не одночасно увімкнути, то в багатьох котельнях ми перевіряємо кожну заявку. Можна просто послідовно вносити. Бо до нас посипалися заявки і там від будинків з повністю електричним опаленням, з пічками. От вони телефонують: дайте нам, будь ласка, генератор на 1,3 МВт. Тобто люди не розуміють, що генератор на 1,3 МВт – це приблизно генератор розміром з вагон залізничний, який споживає пального декілька тонн на добу. І вартує він такий від там, 15 там, чи 10 мільйонів гривень. Тому у нас перше і головне завдання – забезпечити циркуляцію там, теплоносія чи води, щоб вона просто не замерзла. Цей пілотний проект не розрахований на побутові потреби, там, зварити їсти чи в когось власний котел, бо в таких будинках там як мінімум від 20 кВт потрібен генератор, а їх просто немає. Їх просто немає в наявності, і в доставці вони, якщо їх десь замовляти на виробництві, вони там в кінці січня, а до кінця січня ще треба дочекатися, а часу немає просто. Це насправді дуже важливо було проговорити, адже, наприклад, я побачив інформацію, що ОСББ і ЖБК закупили 40 генераторів, відразу чомусь подумала, що в тому числі і для побутового використання. Тобто подумала, що у людей буде світло, але тут важко, аби важливо, аби містяни звернули на це увагу. Так, просто конкретний будинок споживає доволі велику кількість електроенергії, там в сотнях кіловат. Тобто одним генератором просто фізично не можна це забезпечити. Навіть просто чайник, вже це 2 кВт, помножимо на кількість електроприборів в будинку, і таких генераторів, по-перше, зараз немає, по-друге, їх треба чимось заправляти, це цистерни, галони пального. Тому кожен має розуміти, що, по-перше, мінімізувати
власне електроспоживання. І ми зараз, в принципі, серед спільноти СББ плануємо зробити такий флешмоб для того, щоб жителі самі свідомо обмежували споживання в будинку. Декілька міст вже такий проєкт імплементували, коли будинок сам домовляється обмежити там з 12 до 16 електроенергію, сам собі щитову вимикає, щоб не споживати лишньої електроенергії, оскільки якомога більше треба зекономити. Тобто ми посидимо там додаткових 3-4 години без світла, але ми розуміємо, що насосні станції і очисні споруди, і газові ГРП будуть споживані, і лікарні будуть споживані. Тому коли ви сидите без світла, десь працює оборонний завод, десь працює якесь підприємство критичної інфраструктури. І в цьому виборі ми сподіваємося на свідомість людей, і навіть якщо в будинку немає там відключення, просимо вимкнути з 12 до 16 власними силами, посидіти там в будні дні без світла, щоб енергетики могли збалансувати систему. А також хотіла запитати, от насправді фантастично, що програма співфінансування під час 9-го місяця війни досі фінансується і фінансується майже в повному обсязі на такі важливі зараз витрати, як генератори. І враховуючи цю програму співфінансування, як ОСББ і ЖБК адаптувалися до нових реалій життя? Ще ми бачимо, що люди трошки призвичайлися до умов постійних обстрілів, інформаційного шуму, паніки. Наступна зараз хвиля – це складність освітленням, електроенергію. Але практика показує, що, як і в початку війни, новий етап якогось виклику для власників – це паніка на 2-3 тижні, 4 тижні та місяць, а потім люди призвичаються, так і зараз. Ми розуміємо, що ми йдемо до незвіданого, того, що ще не разу не було за історію Незалежної України. І дуже важливо пережити це з холодною головою, мінімізувавши електроспоживання для кожного. І спільнота відповідає на це, можна сказати, гуртома, тобто є свідомі і голови правління, і співвласники, які обмежують використання, там, наприклад, два ліфти вимикають, користується один. І люди в більшій мірі усвідомлюють, що навіть маленькими якимись кроками можна досягти доволі великих значущих цілей, якщо йти спільно в ногу, як то кажуть. І ми закликаємо всіх якомога більше зменшити споживання електроенергії. Сподіваюся, більше гарних прикладів буде, і така ініціатива продовжить існувати і надалі. Обов'язково. Дякую вам за спілкування. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Владислав Макарець, начальник відділу департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Говорили про те, що в Дніпрі наразі для ОСББ і ЖБК закуповують 40 генераторів за програмою співфінансування. З вами була Анна Грабанчук, а зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».